Доброго ранку, шановні брати та сестри! Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Діях, 3 розділі, 9 вірші. І весь народ, побачивши, як він ходив і вихваляв Бога. Перше чудо зцілення після Вознесіння Ісуса Христа сталося, коли кульгавий, що сидів біля воріт храму, пильно дивився на них у надії отримати гроші. А Петро сказав: «Срібра і золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». Ісус не залишив апостолам грошей, але залишив вчення про те, що віруючі покладатимуть руки на хворих і вони будуть здорові. Також Він навчив їх приймати силу, щоб бути Його свідками. Решта залежала тільки від їхньої сміливості та рішучості. І узяти цього кульгавого за руку, підвів його, відразу ж зміцнили ноги, стопи його і суглоби. Підскочивши, він устав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. Нехай наше служіння буде сповнене сміливості та рішучості, щоб вірити у чудеса і діяти на благо інших, проголошуючи ім'я Ісуса і допомагаючи тим, хто потребує. Амінь.